Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють. Українці за кордоном та українці в Україні. Що є спільного, що об'єднує, чим можемо один одному допомогти? Про це будемо говорити сьогодні в «Межі правди». Телефон студії «Незміни» 43 39 00. Вітаю вас. Генеральний партнер нашої програми – це будівельна компанія «Креатор.Буд». Гасло її – компанія, якій довіряють. 25 і 27 серпня цього року в Тернополі в рамках форуму української молоді діаспори «Тернопіль-2013» відбувається, бо сьогодні також відбувався, продовжував свою роботу світовий конгрес українських молодіжних організацій. А напередодні у Львові відбувався 10-й світовий конгрес українців. Про враження від цих подій, про рішення, ініціативи, розмова з перших вуст. А ще про те, а як живеться українцями за межами батьківщини і як вони можуть звідти допомогти і взагалі чи допомагають сьогодні у «Межі правди». Ми починаємо. Давайте знайомитися з гостями, які завітали. Я їм вдячна, я дякую вам за це. Приїхали здалеку. Отже, пані Ярослава Хортяні. Вона голова Європейського конгресу українців. Висока посада. І друга, не менш висока, це перший заступник президента Світового конгресу українців. Пані Ярослава проживає в Угорщині. А народилася, до речі, у нас на Тернопільщині. Так, Борщівський район, село Вовківці. Вітаю вас. Дякую. І ще один гість – це Мирослав Гочак. Він голова Світового конгресу українських молодіжних організацій. Він проживає в Сербії. Мирослава родина походить також з Тернопільщини. Так. Тернопільщини. Раді вас бачити також у нас на програмі. Дякую. Що значить походить з Тернопільщини? Що значить походить? Значить, що мої прадіди виїхали десь приблизно 110 років з цих просторів, і що я є представником вже четвертого покоління української міграції, тобто представником української діаспори. Як часто буваєте в Україні? Як часто? Ну, останніми роками досить часто, скажімо, 3 рази в рік. Хоча до того, десь 5 років назад, взагалі було, можливо, ледве раз в рік, а до того 10 років взагалі дуже мало. Тобто можна сказати, що я наїхався за цілу мою родину, тому що батько ще один раз не був в Україні, мати 2 рази. Ну, а я вже, бачите, можливо, вже і не рахую, скільки. Четверте покоління українців добре володіє українською мовою? Ну, знаєте, у нас були такі компактні українські села тоді на просторах колишньої Ославії, і були чисто українські родини. І, звичайно, ну, батьки і в мене, і мати, і тато, вони є, значить, українці. У нас вдома, як то кажуть, була українська мова, ну, хоча це був такий, би сказати, діалект, яким розмовляли 110 років тому тут, на Західній Україні. Ну, вже, як то кажуть, літературну мову, це вже я мусив самовдосконалювати. Так що, ось. Розмовляємо українською мовою. Дуже приємно. Пані Ярослава, Вовківці Борщівського району. Чи вдалося там побувати зараз? Вдалося. Я дуже вдячна нашим партнерам, міській раді, і особливо одному з депутатів Степану Борну, який дав нам можливість з моєю колегою, делегатом від Угорщини, побувати в моєму рідному селі, відвідати далеку родину, бо близьких нас немає, але побувати на гробках моїх батьків, моєї сестри, бабусі, дідуся, і одночасно заїхати в Гусятин, де дуже багато дівчат в той час, в 79-му році, вийшли заміж за угорців, виїхали в Угорщину. Ваша доля така є? Така ж сама. І я зібрала цих дівчат, і з них 12 дівчат, яких ми знаємо, з них 4 очолює наші осередки в Угорщині. Тобто дівчат, які знайшли себе в чужій країні. Ми перша генерація, але за нами йде вже наші діти, моя донька, моя внучка, які 2 роки, і моя донька, і моя внучка розмовляють українською мовою. Народитися на Тернопільщині – це значить, ми часом між собою так жартуємо, що всі кращі люди з Тернопільщини. Адже частина екзекутиви Світового конгресу українців, наш президент Євген Чулій, його коріння з Теребовлі, а генеральний секретар Стефан Романів з Тернопільщини,
ще такого. Всі наші. Всі наші. Знаєте, голова Союзу українців Великобританії Зенон Ластовецький теж з цих країв. І я би вам ще рахувала, скільки я була в Лісабоні, коли відвідувала нашу громаду в Португалії. І коли мені представляли, десь п'ята людина була вже, сказала, що вона з Тернопільщини. І коли я ще зустрілася шостою, я кажу, ви з Тернополя? А вони кажуть, звідки ви знаєте? Бо я кажу, я так бачу, що ці всі тут з Тернополя. Це край, який дав нам такий запал, чи їхнім батькам, напевне, цей генетичний код, який ми несемо у своєму серці і передаємо своїм дітям. Дякую також вам. Я запрошую до розмови наших глядачів 43 39 00, телефон нашої студії. Залишайте свої запитання на сайті, в соцмережах, ми обов'язково їх озвучимо. А ми, готуючись до програми, сьогодні на сайті розмістили, сайті нашої телекомпанії розмістили таке опитування, і я режисера попрошу допомогти мені з відсотками, бо, можливо, поки я доїжджала до студії, і вони дещо змінилися. Отже, воно звучить так. Перебуваючи за кордоном, українці, і три варіанти відповіді, зберігають етнічну самобутність, 47,1% сказали, що так, зберігають етнічну самобутність, розвивають українські звичаї та традиції, 29,4%, і 23,5% кажуть, що вважають, що втрачають коріння, тобто зберігають етнічну самобутність менше половини, розвивають українські звичаї та традиції майже 30%, і 24% втрачають коріння. Як ви вважаєте, чому так думають наші глядачі активні? Ну, я хочу сказати, що це ваше соцопитування, і все ще на такій проукраїнській території України. І мені здається, що було б трошки, може, гірше, де українською мовою розмовляють і про українську діаспору зовсім не знають. Адже Тернопіль і Тернопільщина, вона зараз розвивається на доходах наших іммігрантів. І після цього це означає, що перша генерація там, за кордоном, в тих країнах Португалія, Італія, Іспанія, якщо люди з Тернопільщини кажуть 47, що зберігають, це мені трошки замало. Тому що вони повинні сказати, що це 60% має бути, що зберігають, а звичаї, традиції, мають сказати, більше половина, а втрачають самобутність, ну, воно десь так і є, коло 20%. Тобто люди, які зовсім не знають, що ми робимо, і взагалі, як можна втратити самобутність в першому поколінні. Для мене це загадка, це просто людина не хоче бути українцем, втратити свою ідентичність, це можна в другому поколінні, в третьому, але, як ви бачите, успішно ми можемо це стримати, цю асиміляцію. І наші діти, і наші внуки ще розмовляють українською мовою. Дякую вам. Дякую вам. Традиційно програма має назву «Межа правди», і тому традиційно у нас є опитування, таке 5 філософських запитань щодо правди. Чи готові ви говорити правду в нашій програмі? Так. Ми завжди говоримо правду. Тоді мірило правди. Пані Ярослава, прошу дивитися в очі глядачам. Отже, чому у житті є місце брехні? Чому? Тому що люди звикли закритися в собі, не довіряють один одному, а в першу чергу заздрість. На брехню треба відповідати брехнею? На брехню? Залежно від чого. Я думаю, що ні. Що заставить вас сказати неправду? Що заставить сказати неправду, це коли ми бачимо, що є загроза нашій самобутності, є загроза нашій меншині, якщо ця загроза йде з владних структур, а ще структур на три букви, то ми мусимо казати неправду. Чи всі помилки можна виправити? Я думаю, не всі. Чого хочуть українці? Чого хочуть? За межами? Ну, давайте за межами. Я думаю, ми того хочемо, що і ви в Україні. Хочемо, щоб Україна була сильною державою. Хочемо, щоб українці, титульна нація, почували себе вдома комфортно. Хочемо, щоб про Україну знали все найкраще. Ми горді за вас, і коли піднімається український прапор чи звучить український гімн. І ми хочемо, щоб Україна, це ми дуже хочемо, повірте мені, і це я говорю дуже чисто і правдиво, щоб Україна підписала в листопаді асоціацію про угоду з Європою
і щоб ви були в Європі. Ми вас там дуже чекаємо. Дякуємо вам. Ваші запитання, пане Мирославе. Прошу також камеру дивитися. Отже, чому люди обманюють? Люди чому обманюють? Я думаю, обманюють тому, що, напевно, не можуть захистити, можливо, або добитись до якихось своїх цілей в житті. Тому вони, напевно, звикли, щоб обманювати. Таким способом вони тоді найкраще думають, що таким способом можуть добитись до яких результатів в житті. А при яких обставинах ви можете сказати неправду? Неправду? Я можу сказати неправду, можливо, єдино у випадках, якщо б відчувається якась небезпека, а якщо б хотів захистити, напевно, родину. Угу. А правда може захистити? Правда, звичайно, що може захистити. А відвертість – це добре, це добро? Відвертість – це добро, так. А чого потребують українці, на вашу думку? Але прошу коротко. Коротко, чого потребують? Ну, українці саме потребують правди, добра і доброзичливості. Дякую за правду і вам. Наші журналісти вийшли сьогодні на вулиці Тернопільщини і запитали просто у людей, а що об'єднує українців діаспори, які живуть за кордоном, та українців, що живуть в Україні? Вам цікаво почути думки? Звичайно. Давайте послухаємо, давайте. І глядачі також обговоримо. Увага! Україна? Україна їх об'єднує. Любов до України. Те, що вони пішли, і коріння, і їх предки тут, їхній пупець заритий тут, будемо так говорити. Оце мистецтво, будемо так казати, оцей фольклор, оце от все наше походження, цей темпоритм життя. Що в нас об'єднує? То, що ми українці. Я бачу, що вони зберігають традиції українські, бо ходять і вишиванка, і приїжджають, і мову знають. Так що я думаю, що все, з тому все в порядку. Навіть допомагають нам розвивати. Бо ми забуваємо свою мову, коли говоримо на сусідській мові, а так українці, які приїжджають, я думаю, що вони підтримують. Тільки Україна, мається на увазі менталітет, культура, розвивають, скільки вливання йдуть коштів сюди, в Україну. Сила об'єднує їх, тільки сила. Сила і розум. А яка сила? Яка сила? До нації, до України. Більше нічого не може об'єднувати. Культура, мова – саме основне. Знає, готовність розвивати країну, певно, що. Українці діаспори, на вашу думку, таки розвивають Україну? Чи навпаки, вони говорять, знаєте, що... українці діаспори, які живуть за кордоном? Так, я один з них якраз. Скажу вам чесно, молодь не дуже. Старше покоління, так, вони більше підтримують культуру, все. Молодь частично, я би так сказав, як воно є. Своє рідне, кров, душа. Рідне своє. Ну, давайте з вас почнемо, пане Мирославе. Вам закинули як представнику молодого покоління. Ну, я звичайно не погоджуюсь, тому що особисто, якщо брати приклад старої міграції, яка виїхала в часів там 100 років тому, і ця остання третя хвиля міграції після, як то кажуть, Другої світової війни, вони взагалі, молодь, вона взагалі є дуже активною, і кістяк Світового конгресу українських молодіжних організацій є саме ті представники, та молодь, тобто, які є вже в третьому, четвертому, п'ятому поколінні українці. А дуже велика проблема, що ця наша остання, четверта хвиля, трудові мігранти, ну, пані Ярослава вже сказала, що вже їхні діти буквально вже, розумієте, не розмовляють українською мовою. Так що, взагалі, значить, молодь, ця старша, нібито, яку я казав, третьому, четвертому, п'ятому поколінні, вони справді є дуже активні, дуже багато працюють, і зараз вони стають дуже активними лобістами української справи в цих країнах. Активна молодь, проживають. Бо вона є і там активна, і звичайно. Тут, якщо вона активна. Дякую. Пані Ярослава, викладає історію та філософію угорським гімназистам, прочитала я таке про вас. Має доньку-студентку, яка навчається на факультеті української мови Будапештського університету. Є такий факультет української мови? Є такий факультет, і вона і закінчила історичний, і між іншим, вона і зараз працює в мас-медії угорській. Ага. І ще таке про вас прочитала, що великою мірою завдяки саме вам угорський парламент визнав Голодомор в Україні 32-33 роки геноцидом українського народу. Це так.
Це так. Одноголосно. Одноголосно. 347 депутатів за, 0 втримався і 0 проти. Це була подія, вам скажу чесно. Я хочу, щоб це почула Україна. Ми дуже вдячні Угорщині за це, що вони нас підтримали. За 3 місяці ми пробили цю резолюцію. Росія дуже пручалася і вона дуже не хотіла. Потім ми знали, як вони тиснули на парламент. Але так, як угорці, це такий народ, на який не можна тиснути. І вони такі, росіяни, дякуючи, вони нам допомогли прийняти цю резолюцію. Було одноголосно, це була ефорія. Ви знаєте, нас після цього настільки почали поважати, що всі друзі, які нам допомагали, це теперішня влада, це молоді демократи, зараз вони наші друзі, які сприяють розвитку української культури в Угорщині. Дякую вам. Пане Мирославе, ви член Ради директорів Світового конгресу українців. Так. Як ви там себе почуваєтеся, як молода людина? І скажіть, будь ласка, чому форум такий конгрес відбувався саме в Тернополі? Я почуваюся дуже комфортно. Саме пані Ярослава, вона також є членом екзекутиви і ради директорів Світового конгресу українців. Мені дуже комфортно, я там очолюю цей молодіжний рух діаспори. Дуже велика підтримка, перш за все, йде від самого президента СКУ, пана Євгена Чолія, найбільша підтримка, звичайно, від пані Ярослави, і генеральний секретар СКУ, також пан Стефан Романів. Ми вже за останніми роками, ми кожного року вже організовуємо різні зустрічі, форуми та конференції української молоді діаспори тут в Україні. Там з 2010 року ми зустрічалися у Києві, 2011-го у Львові. І ми вирішили, щоб цей цьогорічний форум української молоді діаспори відбувся в Тернополі. І він дотепер був найбільш масштабним, тому що він складався з 3 частин. Перша частина – це був такий табір молоді діаспори, який відбувся на Тернопільщині. І 3 дні з 25-го по сьогодні перший світовий конгрес українських молодіжних організацій. І вже як завершальна частина – це такий концерт «Діаспора Фест», який вже розпочало. Тільки що сьогодні з 8 години у парку Шевченка виступають українські відомі гурт «Горпина» з Польщі і виконавці з України. Так що це все разом був цьогорічний форум української молоді діаспори Тернопіль. Ми думаємо продовжувати це кожного року, організувати такі форуми. І характерно, що цей перший світовий конгрес українських молодіжних організацій відбувся в Тернополі. Ми дотепер були комісією в рамках Світового конгресу українців. Але від сьогодні ми вже стали незалежною надбудовою організації. Я вас вітаю, вітаю нас і молить те, що перші все-таки у Тернополі. Отже, ми перші. Це також гордо. Скажіть, пані Ярославо, свіжим поглядом ви приїхали до Тернополя, до України. Що сподобалося, що змінилося? Так, в цьому році я другий раз, тому що я була голова організаційного комітету Світового конгресу, який відбувся у Львові. Я дуже рада, що нас вперше, я це підкреслюю, вперше підтримала влада. У нас ніколи не підтримувала влада. Вона підтримала губернатор Львівської області, надав нам чудовий... Треба сказати, що тернополянин. Пан Шемчук надав нам оперний театр. Була зроблена маса роботи, щоб Львівщина знала, що сюди їдуть делегати зі всього світу. І це нам дуже сподобалося, це на нас вплинуло. Це позитив був такий великий. Потім я чекала молодь, я опікуюся молоддю тут в Європі, в світі. І приїхали в Тернопіль, їхали з Львова до Тернополя на машині. Ми як побачили ці ваші дороги. Не сподобалося, що? Дороги наші? Та ви що, тут треба на вертольотах літати або брати з собою парашут, бо як машину підкине, то це для нас, скажімо, для мене, я того не очікувала. Ми чули, що цього року дороги погані, але я вам скажу, ми приїхали через одне село Гусятинського району, Чигарі, і ми вже думали, що ми попали в Європу, бо там був кусок дороги якраз європейський. На кожній брамі висів український прапор. І я не знаю, хто там мер, чи як у вас голова сільської ради, але що то людина, напевне, хоче щось зробити для своєї громади, нас це дуже вразило. А взагалі, я вам скажу, що Тернопіль, відколи я пам'ятаю, він став кращим. Ми жили в такому готелі, де видно озеро. І знаєте, в мене така промайнула думка, що вже так підходить час, чи не можна би тако повернутися частіше на Україну, купити собі таку
хатинку, щоб був вид на озеро, бо це скращує місто ваше. І я думаю, що ті люди, які приїхали сюди до Тернополя, молоді, вони закохалися в це місто. Як багато людей приїжджають, наших українців, в Будапешт, і вони кажуть, що це одне з найкращих міст Європи. Дякую за ваше враження. Давайте послухаємо враження ще одного українця, тернополянина Михайла Ратушного. Михайло Ратушний – голова Всеукраїнської координаційної ради. А потім говоримо. Я радий, що все-таки влада і на місцевому рівні, і на київському знайшла в останній момент можливість допомогти. Ми просили про це рік тому, тому що це підносить, це згуртовує. Я б хотів, може, канікули, я б хотів, щоб справді було і тернопільської молоді більше, тому що для них важливо в цьому середовищі поваритися, бо ми допомагаємо дітям з колишнього Радянського Союзу в Артек їхати, в Молоду гвардію. Вони приїжджають, батьки кажуть, ми не хочемо туди більше їхати. Там ми їх заставляємо вчити українську мову, вони там не чують українську мову. Тому вибір Тернополя теж був не випадковий, щоб люди відчули, що та Україна, про яку їм розказували в Казахстані, в Росії, в Естонії, батьки, що ця Україна є не тільки в підручниках, а є в живому спілкуванні молодих людей, які не стидаються бути українцями. Тому вибір також був Тернополя символічний. До 4 серпня ми святкували День Незалежності. Хотілося запитати, з одного боку, як ви його святкуєте там в себе вдома? І деякі закордонні експерти говорять, що великим питанням залишається якість цієї незалежності. А як ви думаєте? Ну, як ми святкуємо, так кожного року відбуваються такі, як то кажуть, малі заходи щодо відзначення Дня Незалежності України. Наші посольства, тобто посольства України. Організують, проводять щось там? Так, вони організовують різні прийоми там цих дипломатичних. А люди багато долучаються, громади українська? Громада якась, тому що у нас громада так більш традиційна, і вона вже 120 років, ага. То для них, може, День Незалежності не так дуже близький, як би сказати. Просто вони до інших таких дат з української історії обізнані. Але зрозуміло, що святкується, знається, слідкується по інтернеті, дивляться по інтернеті українське телебачення, які святкування йдуть і тому подібне. Дякую. Щодо якості незалежності української? Української? Я вам хочу сказати чесно, якщо це межа правда. Ми маємо Україну де-юре. Де-факто ми її не маємо такою, про яку ми вимріяли, а особливо наші діди, прадіди, які боролися за Україну. Але з року в рік вас не стає гірше, як нам говорять. Все-таки українці міняються. Ми бачили, ви знаєте, що цього року? Я дуже побачила багато успішних українців. І я робила теж свій екзіпол. Як може людина стати успішною в цих умовах? І при тому він залишається українцем, при тому, що він розмовляє українською мовою і що носить в собі Україну, це показує, що Україна має майбутнє. Щодо якості святкування, ви знаєте, часом воно проходить на такому помпезному, може трошки десь в радянському стилі, але для нас сам День Незалежності – це те, що є Україна, сама є, ми вже її і лелеємо, і бережемо. Наприклад, для нас не тільки це головне свято за кордоном. Ми всі свята, у нас День Шевченка, у нас це майже національне свято. Це по всій діаспорі. День Незалежності ми святкуємо з посольствами. Вони роблять прийняття, вони приймають як державне свято президентів. І нам тоді що дуже радо, коли підходять президент, скажімо, той чи іншої країни, чи прем'єр-міністр, і вітає нас, як представників національних меншин, святом, і тоді запевняють, що ми любимо Україну, ми віримо в вас, ми вам будемо допомагати. І це дуже важливо. Не беріть близько до себе, але я хочу зачитати, адже люди телефонують, люди 43-39-00 телефон нашої студії, і пишуть на сайті, і одне з думок. Усі, хто виїхав за кордон, боягузи. Ну добре, були погані часи, пані Марія пише.
відсутність грошей, що змушували виїхати. У часи воїн виїжджали, але ж коли життя налагоджувалося, можна було повернутися на Україну, а не розказувати звідти, як вони люблять неньку та батьківщину. Я була в Канаді неодноразово, і канадська діаспора – це смішне явище. Люди, які ніколи не були на Україні, роблять смішні зборища, смішні акції та смішні речі. Такою є думка. Я можу відповісти перше, тому що ця людина, я би хотіла її бачити очі, якщо ми говоримо про межу правди. І це настільки неправда, що ви коли читали, в мене вже піднімався адреналін, настільки неправда, бо я була в Канаді, я бачила цих людей. Це не посміховище, це та наша самобутня, яка збереглася. В Канаді більше розмовляють українською мовою, чи в Києві, почнемо з того. По-друге, що ми говоримо? Хто заставив цих людей виїхати? Вони що, по своїй волі, що їм нічого було тут робити і виїхали? Ні, вони виїхали з тих територій України, де позакривали заводи, де не було місця роботи. Ці люди виїхали, зорганізувалися, почали присилати гроші. Один українець отримує 4 людини тут, в Україні, щоб він добре жив. Ми є найпершими і найбільшими інвесторами у вашу економіку. Про що ця людина пише? Між іншим, я хочу сказати, що це писав не українець. Дякую вам, дякую за думку. Я пропоную, ми спеціально записали двох людей, які представляють Канаду. Це Ігор Бокі та Анна Кисіль. Ігор, пан Ігор вже вдруге організовує якраз зараз цей час. У нас в Тернополі світовий чемпіонат з футболу серед діаспорських команд. А пані Анна, вона голова Ради культури Світового конгресу українців. Давайте послухаємо інтерв'ю з ними і обговоримо тоді. Нас за межами України на сьогоднішній день налічується біля 7 мільйонів. Шалена цифра. Шалена і неприємна цифра. Замість того, щоб ми приносили користь свою, власне, в своїй рідній країні, ми знаходимося на заробітках або на постійному місці проживання, або на навчанні за межами України. Але, знов-таки, підкреслюю і говорю, в якійсь мірі, можливо, навіть і повторюю те, що говорив минулого року, набираємося досвіду, набираємося знання і повертаємося, відкриваємо бізнеси, отримуємо освіту, котру так само втілюємо, працюючи менеджерами, працюючи інженерами, працюючи, не знаю, якимись керівниками підприємств, організовуючи свій власний бізнес на кшталт того, що відбувається в чесному, прозорому бізнесовому середовищі заході. Заходу ми так само віддаємо, власне, Україні. В Канаді пан Ігор – представник громадської організації «Четверта хвиля». Ми чули його думку. Якщо є щось доповнити? Чи... Ну, я знаю пана Ігоря. Це успішна людина, яка не дуже давно живе в Канаді. Анна Кисіль – це душа, можна сказати, нашого культурного життя там, нової четвертої хвилі, але вона заслужила повагу від тих українців, які виїхали ще після Другої світової війни. Це людина, яка має таку душу, вона скільки допомагає Україні, скільки проєктів підтримала, видання книжок. То ще повертаючись, якщо ми говоримо про межу правди, то я хочу сказати, що та людина, яка писала, я мушу це сказати, це десь точно працював в якихось органах, структурах на три букви, бо тільки вони нас так не люблять і так можуть дезінформувати суспільство. Ігор сказав, що люди приїжджають, вертаються, багато вертаються, і відкривають свої якісь бізнеси. Звичайно, влада має створити умови, це їхнє завдання, щоб ці бізнеси в них не забрали, бо забирають, ми знаємо, і забирають, як кажуть, для покращення життя вже сьогодні. Таке у вас гасло є в Україні. Якщо люди відчують, що сюди можна повернутися, ті зароблені гроші привезти, відкрити чи якийсь завод, чи якусь фірму, дати роботу, місця людям, то ви побачите, що таке справжнє українство, яке перша хвиля. Є, звичайно, люди, які хочуть там залишитися, і залишити, щоб залишилися їхні діти. Є і таке. Давайте, ви гарно презентували пані Аню Кисіль. Давайте їй надамо слово. І продовжимо. Я одна є із Ради директорів Світового конгресу українців. Я очолюю Раду культури. І ми мали свій круглий великий стіл. І основні питання, які ми піднімали по Раді культури, це те, що в наступному році, в 2014 році,
все, я думаю, що світове українство і Україна буде святкувати дуже велику ювілейну дату, це 200 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І ми зараз плануємо по всіх країнах ряд заходів. Давайте потім поговоримо, бо мені підказують журналісти, що в нас є дзвінок з Чехією. Це пані Марія Безкоровайна. Вона живе і працює в Карлових Варах і представляє Союз українців Богемії. І якщо пані Марія нас чує, то вітаємо вас, пані Марія. Ви нас чуєте? Вітаю вас, так. Доброго вечора. Пані Марії, я хочу вас процитувати і тому попросила, щоб саме з вами зв'язалися. Українці за кордоном залишаються українцями в будь-якому випадку, кажете ви. Вони одні з тих, які в Україні, і гонити їх, і презирати їх, ставитися до них означає однаково ставитися так само до себе. І ще ви сказали, що спосіб, в який вони себе реалізують, розвиваються, працюють, відпочивають, залежить від навколишніх умов. Вони в Україні досить відмінні. І Тернопіль, і Київ, Донець, село і місто. Це ваші слова. І прошу продовжити думку. Я хочу сказати, що людина, яка перетинає кордон, чи перетнули кордон її батьки, не змінюється. Я про себе, наприклад, я поїхала з цього лише 2 роки назад. 2,5 опинилася у Чехії, і я не змінилася, яка була Марія, така приїхала у Чехію. Тому говорити про те, що ці люди чимось відрізняються, вони є такі самі українці. Вони прагнуть, працюють, вивчають щось, організовуються, спілкуються, і це є таке саме життя, як в Україні, все зовнішні умови, звичайно, відрізняються. Що вас там об'єднує? Як гуртуєтесь? Там коло чого? От бачу, ви належите до громадської організації «Союз українців Богемії», можливо, церква? Так, власне, ми згуртувалися, тому що ми українці, це перше, тому що ми прагнемо презентувати Україну як велику культурну державу і розказувати про неї, і змінити ставлення європейців на краще до неї. І, звичайно ж, працювати в тому напрямку, щоб зблизити Україну з Європою. Побутує така думка, великий відсоток людей, принаймні, про це кажуть, про те, що добре їм там на Заході повиїжджали говорити і розказувати, як тут нам треба жити. От що ви думаєте? Ми тільки що про це говорили. Що б ви сказали? Це хибна думка і навіть нічого коментувати, тому що ті, хто поїхали, у кожного своя історія, але якщо ти працюєш в Україні і приїхав сюди, і тут ти працюєш. Тобто мало того, що ти працюєш, повинен отримати родину чи навчаєшся, то ти ще й повинен освоїти іншу мову. Ти опиняєшся в іншому культурному середовищі, і ти повинен показати обличчя, якщо тобі на тому залежить, України з кращої сторони, і вчити дітей своїх, і організовувати школи, а це не є Україна. В Україні це простіше, всі однакові умови, тобто не треба говорити, що ти українець, і показувати свою державу. Презентувати, а тут ще й потрібно презентувати. Дякую вам. На тому залежить, найкращого року. Дякую вам, дякую, що з нами були на зв'язку. Якщо ви тернополянка, якщо вам є комусь передавати привіт чи побажати щось всім нам тут, на Тернопільщині, в Україні. Хочу привітати гостей студії, я на Фейсбуці в групі українців діаспори дуже слідкую за їхніми публікаціями і їхніх товариств, і хочу привітати колектив «TV4». Дякую. Юрію Миколаївну, і всім тернополянам, і з ним передати величезний привіт. Щиро вам дякуємо, вітання світовому курорту і вашій родині. А ми продовжимо, це «Межа правди» 43-39-00. От такими були думки з Канади, з Чехії, а ми продовжуємо спілкуватися з нашими гостями тут в Тернополі, які представляють Угорщину і представляють Сербію, але є українцями.
Бути українцем. Володимир Кухар, політичний аналітик, він представляє громадську організацію «Українська альтернатива» для «Української правди», наше видання. Я тільки такими штрихами буду говорити, його думки, а хочу, щоб ви прокоментували. Українець – довготерпеливий і борець. Пане Мирославе. Правда. Правда? Так. Українець витрачає життя на виживання і робить вигляд, що він самореалізується. Ні, неправда. Неправда. Бути українцем – це шкодувати діячів в лапках, усіх мастей і вболівати за них, як за футбольних зірок. Це бути глядачем, спостерігати, як грають інші. Ні. Він говорить, що статистика каже про те, що половина населення не готова боротися за свої права, пане Ярослав. Більша половина населення готова боротися за свої права, тільки вона потребує провідника, як кожна нація, яка є у світі. Бути українцем – це кожен день бачити зневажену старість. То ні. Бути українцем – це не довіряти нікому, а може й собі. Ні, та це. Я не знаю, це вам складно. Це нести україномовність як хрест у столиці держави Україна. Це відчуватися в гостях за кордоном і у власному домі також. Це правда. Про Київ це правда. Я була в Києві на парламентських слуханнях, ми не чуємо української мови. Немає в магазині іграшок на українській мові, якщо є мало, немає вибору. І я себе там відчувала не вдома, в Тернополі я вдома, а в Києві я гість. Дякую. І може навіть як за кордоном деколи відчуваємо. В нас ще є синхрон, як ми це називаємо, тобто інтерв'ю з мері. Мері проживає в Єревані, вона народилася там. Там вже народилися її батьки, тобто так. Подібно до вас. З України бабуся, вона з Запоріжжя сама. Бабуся багато розказувала про Україну мері, жила в українських традиціях і сім'я також. В Україні мері була ще в дитинстві, в Артеку. В 11-му році була на форумі української молоді в Україні. Мері Тірацуян. І мері – голова української молодіжної організації «Українська молодь. Юність. Вірменія». Українському я сама навчилась, коли вже створила молодіжну організацію, розуміла, що, звичайно, треба розмовляти українською. Тобто, якщо є організація, треба розмовляти, треба навчатися, щоб гарніше пізнати історію та культуру України. А у нас дуже багато заходів бувають, міроприємств, де ми пропагандуємо українську культуру. У нас створилося також український молодіжний клуб, куди входять вірменці, які хочуть вивчити українську мову чи пізнати українську культуру. Ми співаємо українські пісні. Ну, я вам хочу сказати, мері я побачила в Болгарії на нашому першому форумі українців. Вона майже так, українською не розмовляла. Вона тоді не розмовляла. І в мене, як знаєте, було зразу, а чого ти сюди приїхала? Але я й не запитала, просто дивувалася. І вона тоді дала обіцянку мені особисто, пані Ярослава, побачите, дайте мені пару років, я буду розмовляти українською. І коли я її зустріла тепер на форумі тут, у Тернопілі, як я почула розмову цієї дівчинки, яка не розмовляла українською мовою, а тоді російською, я її обняла і сказала, що ти справжня, бо ти хотіла розмовляти, і ти нею розмовляєш. І тому ті українці в Києві, на Східній Україні, які кажуть, а яка різниця, а головне, щоб чоловік був хороший. Якщо вони в душі українці, то вони повинні вивчити мову, як ми вивчили, ті, що приїхали, перша генерація, мову тої нації титульної, серед якої ми живемо. Ну так, як пані Ярослава вже сказала, мері взагалі приклад дівчини, ми з ним вже працюємо вже скільки років в цьому молодіжному русі діаспори, вона бувала в Болгарії, після того на кожного року старається приїжджати на всі наші зустрічі. Ну і як ми так досить системно працюємо з нашими молодими лідерами та молодіжними організаціями. Тобто минулого року заснована українська молодіжна організація «Юність» у Вірменії. До того, звичайно, не була, тому що нашою програмою СКУМО взагалі передбачено, щоб у цих країнах, де нема офіційно зареєстрованих і заснованих молодіжних організацій, щоб ми на цьому працювали. Ну і бачите, мері це зробила, зібрала навколо себе команду і заснували, зареєстрували молодіжну організацію. Це
оце приклад для українців в Україні, які не розмовляють українською мовою? За статистикою українських молодіжних організацій офіційно зареєстрованих є 35. Так. Але вони, як ви сказали, і ваша організація до того долучається, ваша також, і вас, до речі, називають мамою молоді і молодіжних організацій. Я також про це почула вже. Що далі? Тобто, можна сказати, привітати, що конгрес відбувся у Львові, в Тернополі. Які ініціативи? Для чого збиралися? Чи потрібно, як потрібно допомогти, можливо, українцям тут, в Україні? Про це поговоримо після невеликої рекламної паузи. Реклама. Ми продовжуємо розмову. Це «Межа правди». Працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 43-39-00. Для тих, хто приєднався, нагадую, що генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор.Бут». Її гасло відома – компанія, якій довіряють. І тема сьогоднішньої розмови – це українці за кордоном та українці в Україні, що нас об'єднує. А гостями студії є Ярослава Хортяні. Вона голова Європейського конгресу українців і перший заступник президента Світового конгресу українців. Проживає пані Ярослава в Угорщині. І другий наш учасник – це Мирослав Гочак. Мирослав – голова Світового конгресу українських молодіжних організацій. І разом з родиною він проживає в Сербії. Але наші гості за походженням не лише українці, а є тернополяни. І це також нам дуже приємно. Продовжуємо нашу розмову. І я запитувала, що далі. Конгреси майже завершили свою роботу. І що далі? Я так поділимо, що він про молодіжний, а я про світовий. Давай. Конгрес. Угу. Він відбувся. Це, по-перше, був звітно-виборчий конгрес, який проходить 5 років, і ми вибираємо своєму нову управу, вибрали нову управу і накреслили план роботи, який ми маємо приймати. Це в наших резолюціях. І першочергова резолюція – це була визволення Юлії Тимошенко із тюрми. Тобто припинення вербівкового правосуддя, це щодо України, щодо прискорення євроінтеграції, ми розказали, показали, що наш президент Світового конгресу українців за рік зробив більше, ніж наш уряд щодо інтеграції України. І ми раді, що Європа зараз вас чекає. Ви подивіться, вас вітав посол Сполучених Штатів Америки в українській вишивці українською мовою. З українським посольство, з українською піснею «Червона, Червона рута». Де така шана була? Була така шана у 2004 році, коли Конгрес США приймав президента Ющенка в помаранчевих шарфиках. Так все ж таки ми щось робимо для вас, тому ці наші завдання, які ми ставимо перед собою, допомогти Україні економічному плані, інвестиція. Зараз створюються бізнеси, наприклад, угорсько-український бізнес-клуб. Це не тільки співає діаспора, танцює. Ми ставимо пам'ятники. Ми маємо площу Тараса Шевченка в Будапешті. Пам'ятник Шевченка. Ви розумієте, це є комплексна програма. Україна повинна зрозуміти, що ми є скарб, який ми треба лелеяти, і ми вам протягаємо руку допомоги. Ви просто її прийміть, цю руку допомоги. Дякую. Щиро. Мирослава? Я скажу, чому було питання, чому приїжджаємо. Ми, звичайно, не приїжджаємо, тому що просто так, щоб приїхати і побачити. Ми приїхали щось, звичайно, зробити. Щодо молоді, особисто для них і дуже важливо, щоб вони приїхали в Україну, відчули цей український тут дух, бо дуже велика більшість цих наших делегатів, учасників, вона не мала можливість побувати в Україні. Ну і, звичайно, дуже важливо відчути, що просто Україна і українська діаспора – це одне ціле, це не можна ділити на дві частини. І тому, щоб, звичайно, щоб налагодити відповідні контакти і зв'язки з українською молоді тут в Україні, з якою тоді далі в майбутньому треба буде співпрацювати і працювати на деяких спільних проєктах. Про що мрієте? Про що я мрію? Чесно кажучи, про що мрію? Не про що мрію? Я мрію просто людина, яка мріє, вона просто добивається цілей. Бо людина, яка не мріє, вона взагалі в житті, вона просто скрізь закрита, їй все чорне, і вона не може добитись до якої цілі, до ніякого цілі. Так що можу сказати, що я взагалі в житті дуже багато мрію. І саме це створення Світового конгресу українських молодіжних організацій, це було одна з моїх мрій.
Дуже гарний час проходить наша програма, і конгрес, і зустрічі, і дивіться, День Незалежності святкували. У нас тут був світовий чемпіонат вже втретє з одномоторного спорту. Зараз вдруге світовий чемпіонат на стадіоні футбольних діаспорських команд. У нас чудовий день завтра, День міста Тернополя, храмовий праздник. І хочу сказати і глядачам, що ми усі ці дні робимо прямі включення, і завтра в церкві на Островського ми також будемо робити включення, і потім з співочого поля, де буде гуляння, запрошуємо і вас туди, і всіх глядачів. І вам, прощаючись, є що звернутися і сказати, можливо, побажати нашим глядачам. Прошу. По-перше, я хочу вас привітати з Днем міста, на якому я ніколи не була. Я завтра буду вперше на Дню міста Тернополя. Я хочу, щоб ми завтра всі спільно помолилися за Україну, за свої родини, щоб Бог нас, який тримає все-таки над нами руку, якому ми віримо. Віримо в Україну, що Бог її підніме на той рівень, на який вона заслужила. А вашим родинам, вам, тернополянам, бажаю процвітання, порозуміння і, в першу чергу, сімейного затишку. Щиро вам дякую. Мирослава? Я хочу побажати всім також тернополянам завтра День міста. Багато щастя, багато здоров'я. Бажаю вам більш плідніше співпрацювати з представниками нашої діаспори, тому що, я вже сказав, разом ми сила, і нам так потрібно працювати. Ми є одне ціле і будемо мріяти, як ви вже сказали, в цьому напрямку. Можна я скажу, про що я мрію? Треба, прошу дуже. Я мрію і давно мрію. Це я сказала колись на угорсько-українській змішаній міжурдовій комісії. Я мрію, що я сяду в Будапешті, де я живу, і я приїду в Тернопіль по чудовий автобану, чудовому автобану, і там не буде кордону, і я за 6 годин в Тернополі. І це буде означати, що ми є, що ми разом в спільній європейській сім'ї. І, знаєте, я цього року була в Будапешті, і коли їхала по автобану, який вже продовжився до напрямку до України, але потім він кудись туди на Румунію повернув, і почалася звичайна, така не дуже добра дорога, а в'їхали в Україну автобаном взагалі пропав, то я хочу, щоб він проїхав так через Тернопіль, через Київ, аж до Донецька, аж до Луганська. Я з вами згідна, я з вами згідна. Я дякую вам за те, що ви були, за те, що ви прийшли. Світовий конгрес, молодіжний конгрес молодіжних організацій до співпраці на благо українців і в Україні також. Прошу потиснути один одному руки до співпраці. В першу чергу ми один одному тиснемо кожен день. Так. Ми хотіли би вам потиснути, того, що я підійду. Ви є представник України. Дякую, дякую. Пані Юлія. Дуже дякую, дуже дякую. Дуже вам дякую. Це потиск для всіх наших глядачів. А я хочу, прощаючись, подякувати глядачам, хто дивився, хто був активний у нас в соцмережах і на сайті. Звичайно, дякую нашому партнеру програми, це будівельна компанія «Креаторбуд», компанія, якій довіряють. І знову повертаюся до Володимира Кухаря, політичного аналітика громадської організації «Українська альтернатива». Для української правди його думки, що бути українцем – це з кожним днем переконуватися, що ми усі різні і що ми приречені на перемогу. Бути українцем – це розуміти, що аби отримати шанс на справедливість, треба спершу здобути свободу одну для всіх. Свобода – це те, за що варто боротися. Бути українцем – це боротися і перемагати. А я, як завжди, прощаюся. Вітаю усіх з днем нашого рідного Тернополя, найкращого міста у світі, і усіх тернополян з днем народження. І хочу, як завжди, сказати, робіть неможливе. Можливе зроблять і без вас. Зустрінемось на межі правди. Все, програма завершилася. Дуже дякую. Ну як? Ну, не знаю, як вам. Ну, подивитися, пийте чай. Може бути. Може бути. Подивитися, програма буде в повторі на телебаченні. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія, якій довіряють.